І далі ми продовжимо обговорювати цю тему в студії. А сьогодні гість у нашій студії – це Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Ігорю, вітаю вас. Доброго дня. Отже, зустріч між президентами США і Китаю відбудеться. Команди про це домовилися. Зустріч буде на полях саміту АТЕС, Азійсько-Тихоокеанського співробітництва економічного. А вже вирішена справа. А до яких змін, ну, можливо, позитивних, або ні, може потенційно призвести ця зустріч? Часткова розрядка. Сам факт зустрічі дуже важливий. І дуже важливо, що вона буде відбуватися на території Сполучених Штатів. Тобто навіть не на нейтральній території, як це було рік тому на Балі, але китайський лідер приїжджає до Сполучених Штатів. І тому, звичайно, буде підготовлено кілька якихось символічних кроків за підсумками. Зустріч має закінчитись публічними результатами. Тобто може бути відновлена робота пари консульств, може бути якась знята частина торгівельних бар'єрів, але головні результати, звичайно, будуть не публічними. Тобто це будуть обговорюватися питання світової фінансової безпеки і світової військової безпеки. На вашу думку, які взагалі шанси у лідерів порозумітися? Адже, ну, ми знаємо, що зараз найкращими стосунки між Сполученими Штатами і Китаєм назвати, ну, не можна. А на яких підставах, на яких треках може вибудовуватися співпраця? За підсумками зустрічі на Балі, два лідери оголосили, що вони залишаються конкурентами, але бачать спільне завдання не доводити це до відкритого протистояння. Мабуть, ця лінія і буде продовжуватися, тому що є навіть велика американська книга про те, що війна між Штатами і Китаєм є неминучою. Але чи буде вона на рівні торгівельної війни, чи вона переросте в гарячу війну, власне, це є предметом цих домовленостей. Тобто є засадничі протиріччя. Сполучені Штати залишаються світовим лідером, економічним і фінансовим лідером. Китай вважає, що нинішній баланс сил не є задовільним. І Китай претендує на більший вплив на світову фінансову систему, і на світові глобальні організації. І таким чином це протиріччя швидко не розв'яжеться. Але те, що є діалог, це, звичайно, дає оптимізм. Чи не здається вам, що попри наявність протиріч, безумовно, а взагалі ця зустріч, вона, так би мовити, знаходиться, ну, у рамках або в канві того, що, в принципі, влаштовує і Китай, і Сполучені Штати? Адже ми знаємо, що Сі Цзіньпін навіть наукову таку працю написав про двополярний світ і так далі. І чи можемо ми зараз тут в Україні говорити, що є надія на те, що Росія, як іще один ігрок, буде, ну, чи то в силу натуральних причин, чи то свідомо, просто відсторонена від таких важливих процесів, як розбудова цього двополярного світу на ново. Росія, Кремль мріють залишитися чи попасти в вищу лігу. Але, ну, так, вони, бути одним із полюсів. Вони, так, самі себе ізолювали. І тому, ну, дійсно, на сьогоднішній російський наратив в тому, що світ має бути не двополярним, а багатополярним. Так. Звичайно, для Росії це ганьба бути молодшим, меншим партнером при Китаї. Але це реальний розклад сил. І тому Китай багато в чому на цій зустрічі представлятиме позицію Росії. Тому що було кілька візитів, і Путін їздив в жовтні до Китаю, був особистий візит, і вся кремлівська верхівка за останні 2 місяці відвідала Китай. І китайські представники постійно відвідують Росію. Тобто Китай може говорити від імені російських інтересів в тому числі. А була інформація, і про це сьогодні говорив наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко. Він включався до нас і сказав, що росіян теж, можливо, запросять на цю зустріч. А в якому форматі це може бути делегація? Ми розуміємо, що Путін, ну, точно не приїде, тому що звідти він може поїхати в Гаагу, дуже високі шанси. А хто може взагалі представити Росію потенційно, ну, на вашу думку? Хто би, ну, як мінімум посол. Росія все-таки залишається тихоокеанською державою, так само є порти на Тихому океані, є Владивосток, і саме тому за формальними ознаками російська делегація може брати участь. І тому це може бути російський бізнес, це може бути директор порту Владивосток, я не знаю, або губернатор Приморського краю. І таким чином вони будуть присутні. Але, звичайно, найвище військово-політичне керівництво, воно все в санкційних списках. І на територію Сполучених Штатів їх, звичайно, не допустять. Так, так. А з приводу директора порту,
директор порту і китайський митник з порту Владивосток. Пам'ятаєте ту історію про те, як митниця видала китайська офіційні документи, які вважалися, значить, на оформлення транзиту через порт Владивостока з Китаю в Китай, яким чином вони там возять, і що це якби власна митна територія. Була така історія ще влітку. Експансія це очевидна, і її помічає весь світ, Росія в тому числі. Абсолютно. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, за результатами цієї зустрічі, які індикатори, скажімо так, могли би свідчити про її успіх? Ну, скажімо, потеплішання якихось там економічних взаємовідносин між Сполученими Штатами і Китаєм. Можливо, як би це сказати, погашення якихось, можливо, скандалів. Для Сполучених Штатів не потрібна неконтрольована ескалація напередодні президентських виборів, які будуть складні. В Китаї складна економічна ситуація, все-таки є загроза банкротства найбільших компаній. І є великий фактор Тайваню. В січні на Тайвані вибори. І кандидат, який представляє діючу партію, демократичну прогресивну партію, він робить настільки різкі заяви проти Китаю, щодо повного проголошення незалежності, що навіть з Вашингтона йому роблять зауваження, що це вже надмірна ескалація, яка не потрібна. Знизьте градус. Три інші основні кандидати, вони всі виступають за більшу інтеграцію з материковим Китаєм. І тому одним сигналом, сигналів може бути, пообіцяють і Штати, і Китай не втручатися в вибори, хоча, звичайно, втручатися будуть і ті, тому що інтереси є прямо протилежними. І проведення виборів в січні – це буде, звичайно, така важлива точка, чи пройдуть вони мирно, і чи не буде там якоїсь ескалації навколо. Але очікувати, що знімуть санкції з Huawei, чи повернуть виробництво Apple з Індії назад в Китай, це, звичайно, цього не буде. Будуть символічні все-таки жести, заяви про взаєморозуміння і так далі. Ну, а крім того, це приватний бізнес, і щойно вони перебудували логістичні оці всі ланцюги, наприклад, на Індію чи там Японію, і знову перебудовуватися на Китай, це просто нераціонально з точки зору бізнесу. Хоча політично, можливо, вони можуть домовитися про це. Тим не менше, яким чином, ми ж про свій контекст, яким чином, це питання, яке виникає, можливі потенційно домовленості між Сполученими Штатами і Китаєм, бодай навіть, дай Бог, звісно, потепління якесь може відбитися на нашій війні? Як мінімум залишити статус-кво в позиції Китаю. Це те, що є завданням і директивою для нашої дипломатії, щоб Китай не надавав прямої військової підтримки Російській Федерації. І це вдавалося добуватися останні півтора роки. Тобто, якби Китай надав ті безпілотники, ту артилерію, яка є власне в Китаї, ті снаряди, то Росія, звичайно, отримала б значну перевагу. Але Китай від цього утримується. І тому добитися, щоб цього не було і надалі. Окей, є підозра, що Китай вплинув на Північну Корею, щоб Корея передала. Але це перше завдання. Звичайно, програма «Максимум», щоб Китай переконав Росію піти на певні компроміси і поступки. І тому з Китаєм у нас іде діалог складний. Всі розуміють, що головним і основним планом мирного врегулювання є формула миру Володимира Зеленського. І по більшості позицій, скажімо, по ядерній безпеці, по продовольчій безпеці, у нас з Китаєм є повне взаєморозуміння. Але в альтернативному китайському плані, який залишився на рівні прокламації, що відрізняє його від добре пропрацьованого українського плану, в цьому альтернативному плані, звичайно, звучать натяки, що територіальна цілісність не ставиться під сумнів України. Проте Китай підтримав би якийсь компромісний варіант з перемир'ям і з тимчасовим залишенням російських військ на території України. Це є ключовим питанням. Сподіватися, що після зустрічі в Сан-Франциско Китай натисне на Росію, вона добровільно зробить жести доброї волі, ми не можемо. Звісно, ні. Але те, що Китай і надалі підтвердить принцип територіальної цілісності України, це буде важливо. І участь в робочих групах по формулі миру. Те, що Лі Хуей не приїхав на Мальту, це ще нічого не означає. Він був в Джидді, і в нас є повний діалог по більшості напрямків формули миру. Ну, ми зараз продовжимо нашу розмову трошки на іншу тему, хоча Китаю це теж буде стосуватися, тому що, здається, Китаю стосується все, що відбувається в сучасному світі, як би нам того хотілося чи ні. Ну, тим не менше. Все менше уваги українському питанню приділяють іноземні медіа. Якщо раніше експерти коментували події на нашому фронті, то зараз перші шпальти присвячені здебільшого, звісно, війні на Близькому Сході. Чи може таке зміщення акцентів вплинути на допомогу Україні, з'ясовувала наша лондонська кореспондентка Світлана Чернецька.
Це правда, що українській війні проти Росії у західній пресі виділяється все менше часу. Все рідше ця тема на передовицях газет, все далі від початку у телевізійних випусках новин. Військові експерти, яких раніше запрошували коментувати події в Україні, тепер пояснюють нюанси боїв у Газі, а вже потім – розвиток подій на українському фронті. А це буде перевагою для захисних дій Хамасу. Ми зараз перемкнемо увагу на інший конфлікт, який триває в Європі, на Україну. А ось, приміром, сайт британського незалежного мовника BBC. Раніше розділ про війну в Україні йшов одразу у слід за головною сторінкою. Пізніше його посунув розділ про вартість життя, а тепер попереду ще й ізраїльська війна проти Гази. Аналітики це пояснюють таким явищем, як коротка тривалість концентрації уваги, коли від однієї теми люди відволікаються на інші. І це стосується не лише української війни проти окупантів. Так само було з війнами у Боснії, Лівії та іншими, каже експерт з міжнародних справ Тім Маршалл. Мусимо брати до уваги цікавість аудиторії, вона зникає. Частково через відчуття безпорадності, частково, бо я вже це бачив і хочу бачити щось інше. І коли медіа бачать падіння рейтингу, вони показують оте щось інше. Але також існує важка політична реальність, бо постачання, запаси боєприпасів, гроші, які надають Україні, вони зменшуються. І в певний момент, він вже близько, достатня кількість цих факторів зійдуться, щоб політики замислилися, скільки ми можемо продовжувати це робити. Давайте натиснемо на Україну сісти за стіл перемовин. З одного боку, всі говорять про втому від війни, з іншого боку, говорять не просто в себе на кухнях, а в тій самій пресі. Президента Зеленського продовжують запрошувати на ексклюзивні інтерв'ю. Провідні світові видання видають статті наших міністрів та головнокомандувача ЗСУ. А також звертаються до своїх читачів з редакційними колонками. За останні кілька місяців чи не кожний впливовий західний ЗМІ написав про необхідність продовження та збільшення західної підтримки. Серед них і американський Washington Post, і британський Financial Times, і французький Le Monde. Серед останніх редакційних звернень ось це під назвою «Захід не може собі дозволити забути війну в Україні». Це стаття в одній з найстаріших щотижневих газет у Великій Британії «The Observer». У ній редакторська рада видання пише, що російсько-українська війна війшла в критично важливий період, а світова політична спільнота та ЗМІ відволіклися на події на Близькому Сході. І саме цього прагне Путін. Війна стомлює людей, але це не обов'язково втілюється в недостачу рішучості підтримувати Україну. Я навіть не можу собі уявити, як це було в Англії в час Першої світової війни, адже війна тягнулася місяць за місяцем, рік за роком. І, звичайно, зараз всі би хотіли би вже закінчення війни в Україні і якогось рішення. Але я наголошу, що це не має бути рішенням, яке не враховуватиме українські інтереси. Усі ці розмови про примушення Києва до перемовин, про втрату цікавості до війни в Україні, вигідні Росії, кажуть в Інституті вивчення війни. Там простежили одразу кілька інформаційних приводів, які Кремль запустив після початку ізраїльської війни. Зокрема, спочатку Москва звинувачувала Захід у нехтуванні конфліктом на Близькому Сході через надмірну увагу Україні. Потім російська пропаганда почала розкручувати тезу про те, що Київ втратить військову підтримку Заходу через ізраїльську війну. Але поки що говорити про зменшення міжнародної допомоги не доводиться. І американський президент Байден, і європейські лідери наполягають, що допомагатимуть Києву до переможного кінця. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». І ми знову повертаємося в студію, де сьогодні наш гість, я нагадаю, Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього. Отже, пане Ігорю, а наскільки, от навіть ми з вами дивилися під час сюжету, з якої країни ця депутатка? Депутатка Європарламенту від Латвії, Даце Мелбарде, запевнила, що немає підстав хвилюватися, що конфлікт на Близькому Сході може затьмарити собою війну в Україні, відволікти увагу. А чи дійсно, на вашу думку, немає приводу хвилюватися? Звертати увагу на це, звичайно, треба. В чому російський план? Спочатку зменшення уваги. Відповідно, якщо публіка менше звертає уваги, важче виділяти асигнування на підтримку. І третій етап – якщо менше підтримки, менше ресурсів, то це означає, що Україна повинна піти на якісь поступки до російських вимог.
Але ми бачимо, що хоч увага дійсно зменшується через те, що новини ті самі щодня, їм важко подавати. Ми в телебаченні зараз, ми розуміємо. Точно. Якщо якісь екстраординарні новини, вони знову виходять на перший план, але сподіватимося, що це будуть переможні лише екстраординарні новини. Але всі західні політики розуміють, що програти в Україні Захід не може. Тому що це буде кінцем Заходу. І тому це в їхніх інтересах. І тому саме на це б'є наша дипломатія. І тому ресурсу для того, щоб Україна не програла, нам нададуть. У нас інше питання, щоб нам надали ресурс, щоб ми точно виграли. І от якраз в цьому є відмінність, за яку ми боремося. А ви згадали про плани Росії, які полягають там в тому і в тому. А чи можна говорити, що сам початок війни, атака Хамасу, була планом Росії? Чи Росія просто, що називається, осідлала ситуацію? Звичайно, конспірологи говорять про залучення різних спецслужб, в тому числі російських. Але Росія на сьогодні не має тієї сили, тієї енергії, щоб підготувати цю операцію, яку готували півроку. Так це виглядає все-таки як провокація. Але ми бачили, Хамас приїздив до Кремля і тиснув руку. Хто приїздив? Хамас, представники Хамасу. Хамас після початку конфлікту приїжджав, так, і це був, мабуть, найвище представництво за останні півроку людей, які приїжджали до цього світу, до Росії. Але те, що це була спланована провокація з надмірною жорстокістю, яка мала спровокувати Ізраїль і його західних союзників на надмірну реакцію, це так. І яка з країн там була присутня, можливо, колись ми дізнаємося, можливо, ніколи не дізнаємося. Але співпадіння інтересів є. Так, початок жорстокої гарячої війни в Ізраїлі на сьогодні дещо вигідний Російській Федерації. Ну і ще один, так би мовити, пункт чи рамка наративу, в тому числі російського, полягає в тому, що цю подію, коли Палата представників схвалила пакет допомоги Ізраїлю і не схвалила Україні, точніше, не включила туди Україну. Так? Хоча, наприклад, пан Цимбалюк, журналіст, да, він сказав, що вона не включила, вона запропонувала розглядати окремо. Ну, так треба подавати. Тим не менше, в відкритих джерелах, у ЗМІ ми часто можемо зустріти саме таке подання справи, да? Що типу от Ізраїлю затвердили, а Україні не затвердили. Чи тривожний це, тривожна це ознака, тривожний сигнал? Якщо тривожний, то не дуже. Знову ж таки, є двопартійний консенсус підтримки України. І ні республіканці, ні демократи не дозволять програти західним інтересам на нашому театрі військових дій. І саме тому це може бути предметом внутрішньополітичних дискусій. Тобто якісь частини республіканців із крила Трампа можуть сказати, давайте ми ще одного інспектора пришлемо, хоча там уже у нас кілька цих інспекторів і все прозоро. Але для того, щоб показати, що вони контролюють уряд, адміністрацію демократів. І тому допомога буде схвалена. До неї можуть довісити якісь нові вимоги про чергову боротьбу з корупцією, якою ми так активно боремося, ми самі зацікавлені. Можуть включити вимоги про додатковий контроль, але що нам відмовлять у допомозі, цього, звичайно, не буде. Тобто ця сума, 61 мільярд, буде затверджена до кінця року, я в цьому впевнений. Ну, ви навели вбивчий аргумент, абсолютно ультимативний, тому що ну, це дійсно буде кінець Заходу такому, як ми його знаємо. Адже, ну, якщо толерувати порушення міжнародних норм і правил, створених після Другої світової, закріплених, ну, я тоді не знаю, що буде зі світом. А чи взагалі, як ви вважаєте, чи наша війна вплине на зміну цих правил і взагалі структури безпеки? Уже впливає. Дійсно, у нас найбільша війна в на території західної країни з часу Другої світової війни. І наша війна показала, що глобальні безпекові структури, це і ООН з Радою безпеки, і ОБСЄ, вони не змогли ні попередити війну, ні зупинити після того, як вона почалася. І, відповідно, ці структури треба реформувати. І або це буде абсолютно нові структури за підсумками Третьої світової, або все-таки політики зможуть домовитись, і цей діалог, про який ми говорили, Сан-Франциско, Сі Цзіньпіня і Байдена, і найближча міністерська зустріч ОБСЄ через 3 тижні в Скоп'є, якщо там політики зможуть це проговорити, то в ОБСЄ це може бути новий пакт Хельсінки 2.0 з новими правилами гри, з новим механізмом реагування.
В ООН це може бути реформа Ради безпеки. Те, про що Володимир Зеленський говорив на останньому засіданні Ради безпеки місяць тому, коли він пропонував ту реформу, про яку всі говорять, але, мабуть, якраз український президент має найбільше легітимності як представник країни, яка страждає від недосконалості власне Ради безпеки ООН. Угу. Він і пропонував і розширити, і передбачити право подолання вето двома третинами на Генеральній асамблеї, якщо один з постійних членів сам здійснює військову агресію. Тобто якраз вперли вже цю проблему. Росія є агресором, і вона може ветувати будь-які резолюції Радбезу. І тому є ще шанс на еволюційну реформу глобальних безпекових інституцій. Але це залежить від всіх світових політиків. Чи все-таки вони хочуть розв'язати ще кілька воєн, розвалити все і на обломках побудувати нову безпекову систему, нову фінансову систему на заміну ямайської безпеки, яка зараз так само тріщить і не влаштовує країни глобального півдня. А ви вже згадали, коли ми з вами говорили у минулому блоці про Китай, ви сказали, що ми подивимося, чи буде гаряча фаза війни, чи, наприклад, можливо, економічна, так? Тобто, чи пристаєте ви на ту думку, вона доволі поширена, що Третя світова вже може йти, просто вона не виглядає як великі танкові баталії Другої там, чи Першої світової, так, піхотні, хоча деякі ознаки Першої світової ми бачимо на наших фронтах. Але вона радше може складатися з низки, з такої мережі проксі-конфліктів. Чи може вона бути такою, чи йде Третя світова? Дійсно, вона не буде такою, як Перша і Друга світова, тому що зброї виготовлено менше, ніж було перед Першою і Другою світовою. І Захід не готовий особисто воювати так, як він воював Першу і Другу світову. Він воліє воювати дистанційно, високоточною зброєю, консультаціями, розвідувальною інформацією, фінансовою підтримкою. А у глобального півдня немає тієї зброї, щоб активно в відкритому бою протистояти Заходу. І тому війни такі, як в Ізраїлі, наступна точка ризику – це, звичайно, Корейський півострів, тому що Північна Корея має дуже багато зброї, багато амбіцій і не дуже адекватне керівництво, як ми бачимо. І тому серія цих воєн може розгоратися, і все це буде як аргументи в дискусії глобального Заходу і глобального півдня. Угу. А які ще гарячі точки можуть бути? Балкани? Косово, Сербія до цього часу не можуть домовитися, і при будь-яких зовнішніх впливах це можна спровокувати до певних зіткнень. Навряд чи, знову ж таки, це буде велика війна, але це, знову ж таки, буде війна в серці Європи. І тому кожна балканська війна, вона зразу відсилає до аналогії з Першою світовою, яка почалася на Балканах, і Європа кожного разу лякається. Гаврила Принцип. Принцип Гаврили Принципа живе досі. А якщо повертатися до конфлікту Ізраїля і Хамас, війни Ізраїля і Хамас, які ваші прогнози на цю війну? Чи є у вас якесь бачення, як це може завершитися і чим? На сьогодні війна не пройшла точки ескалації. Інтереси сторін є взаємовиключними, тому що Хамас і Хезбола оголошують відкритою метою знищення держави Ізраїль. І кудись вони збираються діти весь ізраїльський народ, який там проживає. Водночас Ізраїль заявляє метою знищення Хамасу, але сценарій витіснити цивільне населення сектору Газа або на західний берег річки Йордан, або в Єгипет не знаходить розуміння ні в Йорданії, ні в Єгипту. Знищити 2 мільйони палестинців теж ніхто не дасть. І тому, можливо, знищивши бази Хамасу саме в місті Газа, не в всьому секторі Газа, вони вийдуть на певне перемир'я, щоб показати і Хамасу, ізраїльському населенню, хоча б часткові успіхи, знищення керівної ланки Хамасу. Але швидкого і легкого розв'язання цієї війни на сьогодні немає. Чи ймовірне, на вашу думку, відновлення палестинської автономії в секторі Газа? На сьогодні Ізраїль до цього явно не готовий. Він буде вимагати видати не просто керівників Хамасу, а весь Хамас. Сектор Газа на це навряд чи піде, тому що Хамас – це не лише терористична організація, це там правляча партія, це просто основа їхньої цієї квазі-державності. І тому навряд чи на сьогодні це буде можливо. Хоча цей варіант, коли буде встановлена палестинська автономія, і менеджментом займеться ФАТХ, партія Махмута Аббаса, яка є правлячою на Західному березі, воно, звичайно, відповідає ізраїльським інтересам, тому що тоді Хамас почне конкурувати з ФАТХом і трошки відволічеться від нападів на Ізраїль.
Я думаю, що ми можемо вже переходити до наступного блоку. І зараз наступна тема. Країна-агресорка хоче побудувати військово-морську базу на сході Лівії, аби створити плацдарм на південному кордоні Європи та стежити за всім Євросоюзом. Переговори щодо цього тривають уже кілька місяців, пише видання Bloomberg. А також РФ може отримати у своє користування кілька авіабаз в Африці, на яких зараз розміщено бойовиків ПВК «Вагнер». Нині Росія має лише одну морську базу у сирійському Тартусі. Отже, Росія... Я нагадаю, що ми говоримо з Ігорем Поповим, експертом Українського інституту майбутнього на студії. І, пане Ігорі, Росія розширює свою військову присутність у Східній Лівії. А якими є головні стратегічні цілі для РФ? Для чого взагалі вона хоче використати розширення військової присутності в Лівії? Росія хоче демонструвати далі регіону і світу, що вона є глобальною державою, що вона може проектувати силу на далекі території, хоча технічної можливості вона на це не має. І тому перше завдання – це, звичайно, таке символічне, показати, що вона може проводити операції далеко від своїх кордонів. Друге завдання, воно прикладне – турецькі протоки закрити для російського військово-морського флоту згідно конвенції Монтреал, оскільки йде війна. Росія не може перекидати додаткові кораблі в басейн Чорного моря. Відповідно, їй треба посилювати угрупування в резервній акваторії, в Середземному морі. Хоча для цього вона має переганяти кораблі з Балтійського флоту, які і так є слабенькі. Ми всі пам'ятаємо цей напівкумедний похід адмірала Кузнєцова, який ламався всю дорогу, димів, горів. І тому це якраз і було ілюстрації... Чи погано, що не втонув, насправді? Потужності військово-морського флоту. І тому плани можуть бути, але їх реалізація на сьогодні є дуже складною. Тобто в Росії боєздатними є підводні атомні ракетоносці, це так. І їх можна дійсно заводити в ці порти для регламентних робіт. Але великого надводного флоту Росії немає на сьогодні. А які умови оборонного пакту обговорюють, на вашу думку, Росія і оцей Халіфа Хафтар? Я для глядачів скажу, що це головнокомандувач, здається, так? Він фельдмаршал, здається, в нього звання, і він військовий, значить, воєначальник. Керівник половини Лівії. Керівник половини Лівії. О, дуже точно. Бачите, що означає експерт? Одразу точна оцінка. Так ось, із цим керівником половини Лівії, про що може говорити Росія? Хафтар знаходиться під західними санкціями, тому що Захід підтримує іншу половину. Захід визнає уряд, сформований в Тріполі, а Хафтар знаходиться в Східній Лівії, в Тобруці. Але він контролює багато нафтових скважин, тому Росія може допомагати в експорті нафти, допомагає її десь легалізувати, нафту і нафтопродукти. Але Хафтару потрібно озброєння, перш за все, тому що Захід йому не поставляє. З Хафтаром працює не лише Росія, а й Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет. І тому в нього є вибір. Він періодично відвідує Росію, посилає емісарів. Він в вересні, по-моєму, був в Росії. А що він може запропонувати, це дійсно Тобрук для військово-морської бази Російської Федерації. Аеродроми для посадки літаків, з літаками простіше, літаки туди долітають, вони мають коридори, і, скажімо, коли місяць тому був паводок в Лівії, то Росія надсилала свої загони Міністерства надзвичайних ситуацій. Тобто тут співпраця є. І тому це може бути співпраця нафта, яка дає гроші, і тому Хафтар може платити. Йому безкоштовно допомагати Росія не збирається. А для Росії це плацдарм в Середземному морі для того, щоб поставити хоч якусь невеличку базу і дійсно хоча б спостерігати за тими подіями, які розграються на Близькому Сході. Ну і 100% ці дії Росії, кроки з нарощування військової присутності, вони точно знаходяться в зоні уваги і Сполучених Штатів, і Європи. Як вважаєте, наші партнери, їм варто хвилюватися і чи хвилюються вони з приводу того, що Росія там переставляє якісь свої бази? Були дипломатичні заяви про стурбованість, проте Захід реалістично оцінює потужності Росії, яка значно ослабла в військовому плані і в розвідувальному плані, в плані спецоперації. Тобто буквально не сприймає серйозно? Чи ні? Не те, що не серйозно, але не настільки серйозно, щоб це вже несло загрозу. І саме тому вони будуть спостерігати за розгортанням. Але розуміють, що максимум це Росія може провести якісь дрібні спецоперації, якісь пакості, щось зірвати. Зараз в Лівії вони замінили Вагнера на редут і конвой. Після пропажі Пригожина ми ще не знаємо, куди він пропав, і ми не маємо підтвердженої інформації.
Саме тому ці структури використовуються, звичайно, для чорних операцій, де Росія не хотіла би офіційно ставити свій прапор. Тобто, знову ж таки, для провокації проти іншої частини Лівії, для перешкоджання французьким інтересам в регіоні, взагалі західним інтересам в регіоні, можливо, навіть для підготовки нової хвилі мігрантів в сторону Європи. Міграційна зброя залишається видом гібридної зброї. Так. А до чого я це питав? До того, чи вважаєте ви, що США можуть, ну, скажімо так, вести якусь торгівлю, торг із Хафтаром і відтак що пропонувати? Щоб перебити пропозицію Росії? Ну, на сьогодні Штати не готові знімати санкції з Хафтара. Але якісь таємні домовленості, звичайно, можуть бути про те, що десь Захід закриє очі на якісь сірі танкери, які будуть вантажитися його нафтою, і дозволять її десь перевантажити взамін на охолодження стосунків з Росією. І знову ж таки, тут грає Заходу на руку те, що Росія не може запропонувати багато. Хафтар просить системи протиповітряної оборони, щоб поставити на своїх родовищах. Хафтар просить сучасну зброю, а в Росії зброї немає. Так, вона наростила виробництво, але вся зброя використовується в Україні. Використовується і гине в Україні, а та, що залишається на Росії, ну, наприклад, системи ППО, вони пропускають, здається, як там, Крим у вас пропущений. А скажіть, будь ласка, от просто питання трошки не в тему, але чи, наскільки, на вашу думку, взагалі оце реноме російської зброї сильно впало через війну в Україні? Ну, звичайно, зараз всі придивляються, як використовується, як ефективно себе показує зброя. І те, що ті характеристики, які Росія заявляла в теорії, вони себе не підтверджують. Тобто і протиракетна оборона пробивається, вона не спрацьовує достатньо. І бойові літаки збиваються. І тому, можливо, окремі екземпляри, окремі розробки, вони є ефективними, вони будуть продаватися, скажімо, по засобах радіоелектронної боротьби. Росія активно працює, у них дуже, на наші бійці жаліються на ефективність російського РЕБу. І тому це буде продаватися. Але по низці інших зразків не буде нових контрактів. Більше того, всі ж бачать, що Росія не може гарантувати стабільність поставок. Всі ці збройні контракти, вони ж на 20-30 років. Тому що зброя має стільки служити, і має бути обслуговування, запчастини. А що буде з Росією, не те, що через 20-30, через 2-3, ніхто не береться прогнозувати. І саме тому укладати збройні угоди з Росією на сьогодні не є вигідним. Ситуація в Сирії, наскільки вона зазнає змін через війну в Ізраїлі? Для Сирії важливо не вступити у відкриту війну, тому що і так по території Сирії задаються удари, по позиціях тих формувань, які можуть підтримати Хамас з території Сирії. Сирія мовчить, як ми бачимо, щодо цього, знову ж таки, намагаючись якомога надалі затягнути можливу участь своїх регулярних сил. Сирія, Дамаск, уряд Асада ледве відбився від всіх неприємностей, які в нього були останні 5 років. І зараз він волів би, щоб зберегти статус-кво, навіть якщо він не контролює частину своїх східних територій. До кого їм бігти в разі погіршення ситуації? Тому що Росія не здатна гарантувати безпеку Асаду, здається. Ну, звичайно, Росія присутня, ми згадували і військово-морську базу Росія в Тартусі. Росія розбомбила пів Сирії, зрештою, російська авіація. Туреччина стає регіональним гравцем, і Сирія це розуміє, і там є хоча й певні протиріччя, проте діалог має бути, тому що спільний кордон, найбільш регіональна армія, і тому позицію Туреччини по війні в Ізраїлі ми також бачимо, вона є досить агресивною. От саме. І Це буквально останнє питання, але це дуже цікаво, навіть мені особисто. Зі зростанням, ну, скажімо так, ваги Туреччини, означатиме це у найближчому майбутньому, у далекій перспективі підвищення, ну, я би сказав, збільшення кількості оцих, скажімо так, тертів, скажу так дуже дипломатично, між Заходом колективним і Туреччиною? Тому що ми бачимо, що Ердоган, попри заяви, іноді поводиться дуже подібно до Путіна. Це буде трансформація Заходу.
І Туреччина заявляє, що вона не хоче бути молодшим партнером Заходу, вона готова бути рівним партнером. І саме тому Туреччина відкрито проголошує, що вона вже не вірить у вступ до Європейського Союзу. 30 років вони на стадії переговорів про членство, і треба, вони вже це зрозуміли. Туреччина залишається членом НАТО, але своєю окремою позицією. Туреччина вимагає враховувати її регіональні інтереси. І тому останній візит Блінкена до Туреччини, після якого були чутки, що Блінкен пропонує Туреччині номінувати свого претендента на посаду генерального секретаря НАТО, це також важливий сигнал. Це означає, можливо, що Захід готовий на реальне партнерство з Туреччиною, розуміючи її вагу в цьому регіоні. І це цікавий розвиток подій. Абсолютно. Ми обов'язково поговоримо про це, але вже в найближчому майбутньому. Пане Ігорі, я вам дуже дякую. Рідко коли потрапляє в нашу студію експерт, з яким можна обговорювати, ну, широке просто коло тем. А саме широке коло тем ми сьогодні в студії обговорили з Ігорем Поповим, експертом Українського інституту майбутнього.